на килі Мібе. Проти борця з Італії Авіхана Конеду Руано змагається чемпіон України до 23 років, перспективний і талановитий борець із Одеси Махамед Закаріїв. Виконав неповноцінну дію Закаріїв, який буде рішення арбітра. 2-2. Українець, перевага на боці українця. Закаріїв борець дуже пластичний, гнучкий, технічний, і інколи вміє виходити із самих небезпечних ситуацій. От зараз він віддає 2 бали. На килим іде чисто технічну перемогу здобув Франклін Гомес Пуерто-Ріко. Матті Вінер Франклін Гомес Пуерто-Ріко.